На жаль, сьогодні знову розпочинаємо випуски з трагічної новини. Минулої суботи в Івано-Франківському меморіальному сквері поховали загиблого в зоні АТО начальника штабу 5-го територіального батальйону Прикарпаття майора Юрія Барана. Чергова трагедія об'єднала сотні людей, котрі своєю присутністю прагнули вшанувати пам'ять того, хто поклав життя за мир та спокій в Україні. Майор Юрій Баран повернувся додому. Щоправда, у домовині. Бойовий товариш загиблого згадує, як усе було, коли він загинув. Колону із блокпоста виводили. І коли людей всіх вже посадили в автобуси з зеленої зони, вдарили сепаратисти. І Юрій якраз був ще поза технікою, він швиденько почав керувати і сказав, що спочатку ЗІЛ з боєприпасами відправив, а потім побіг до останньої машини і виправляв її вже назад. Повернувся із зеленої зони, вдарив, автоматна черга і все. 200 бронежилетів на 450 чоловік. Ані бронетехніки, ані підтримки вони не мали жодної. Нас з бронетехнікою не відправляли. Нас відправляли так, як відправили на шкільних автобусах. Хлопців кинули як гарматне м'ясо посеред поля, без бронежилетів, без бронетехніки. Вони 3 доби відстрілювалися, їх обстрілювали, їм ніхто не прийшов на допомогу, хоча вони її просили. І коли розстріляли їх командира, снайпер, теж їм ніхто не прийшов на допомогу. Однокласник згадує покійного Юрія як людину з великим серцем. Бронежилет свій віддав, от на нього це похоже. Спочатку його тіло привезли у Делятин, туди, де він жив. Потім до Івано-Франківська, до будинку, де мешкають його батьки. Майора Юрія Барана поховали у меморіальному сквері. Пробач, Міра, що я не зміг зберегти твоє життя. Я сподіваюся, що Юра буде ангелом перевернутим нашого батальйону Прикарпаття. Слава герою! Яка зараз ситуація у батальйоні, перший заступник голови ОДА говорити відмовився. Але з його слів стало зрозуміло, що допомога уже прибула. Я не володію ситуацією, яка на нинішній час є у 5-му батальйоні. В них є бронетехніка вже? Вони біля 72-ї бригади. Скільки ще буде смертей, ніхто не знає. Хлопці продовжують перебувати у зоні бойових дій та захищати незалежність нашої держави. Ліліана Хомишин, Андрій Українець. Новини телеканал «Раїм».